Сьогодні практично юридично він не може в'їхати в Україну. Просто його не пустять на кордоні, його не пустять прикордонники. Вони ж, люди кажуть, під невільні закону, і вони не мають права його пустити, і вони його не пустять. Тому зараз в'їхати він не може. Він може там нелегально проникнути в Україну, це інше питання. Це вже така справа. А так він не може. Він казав, що він буде звертатися в суди. Побачимо, як це буде. Як будуть розгортатися події в Україні? Ну, від багатьох обставин це залежить. Чи він буде ще в Україні, як чи буде брати участь в політичних процесах в Україні?